Друзі, усім привіт! У нас сьогодні чудовий день, адже ми сьогодні передаємо катер, над яким працювали дуже довго, і називається він катер вогневої підтримки або вогневого прикриття. Над ним працювало дуже багато людей. Це величезна команда наших інженерів, виробників та наших бійців. Це не просто катер, цей катер він є броньований, є клас бронювання 3-й клас, 4-й клас, а також є дуже багато точок для роботи наших операторів. І звісно, ми дякуємо всім, хто долучився, без вас би цього не було. Це чудовий катер, який повністю відповідає нашим вимогам. Він може нести або 4, або 6 точок озброєння, в залежності від конфігурації. У нього захищена рубка, захищені борта. Має водометні рушії, що додає йому надзвичайної маневреності, і потужні мотори. Це той човен, який нам потрібен. І в нас загалом вийшло долучити понад 20 мільйонів на реалізацію цього катера. Дякуємо всім, хто допомагає. Слава Україні!